Цей гідравлічний прилад дозволяє без риття траншей прокласти нові каналізаційні труби від будинку до колодязя. Працює це так. Ми заводимо піку в землю, в колодці накручуємо розширитель, накручуємо різак, розширяємо, розрушаємо трубу, частину його витягуємо, розширяємо отверстие в землі і прокладуємо трубу більшого діаметру. В цьому будинку 8 під'їздів. З 119 квартир каналізація зливається у 8 таких труб. Дві були замінені раніше. 6 замінюють зараз. Ось вже зроблений новий злив. Сам процес відбувається так. Через 10 хвилин роботи двох працівників за допомогою гідравлічної системи піка з'являється в каналізаційному колодязі. Ми розширяємо отверстие в колодці для насадки нашої. Накручуємо насадку і починаємо витягувати насадку на себе. Гідроциліндр, який виконує основну частину робіт, заживлюється від цього агрегату. В пробитий отвір вкладають пластикову трубу діаметром 160 мм. Навіщо та за чий рахунок замінюють каналізаційні зливи, розповідає голова ОСББ Лариса Михайлова. Проблема, звісно, солена вода, як говориться, сливи, мало того, що мало людей було, і солена вода, все це застивало, останавливалось, засихало, ламалось. Ну і вдобавок ко всьому, і дім то вже не молодий. Вот. І от ця нагрузка, звісно, все це почало у нас ламатися, забиватися в підвал, сюлитися. ОСББ скористалось державною програмою «Відновить дім». В її рамках можна безкоштовно, не включаючи витрати на експертизи та обстеження, відремонтувати розбиті обстрілами дахи, вікна тощо. За цією адресою ремонтуватимуть пошкоджену покрівлю, вже замінюють рами, склопакети та каналізацію. Ну, в общій складності сума ремонту на 2 мільйони 100 тисяч гривень. Для нас, для ОСББ, это, как говорится, затраты были только обследование, экспертиза, проект и технадзор. Вот это у нас в общей сложности 57 тысяч затянуло. Ну, все это мы заплатили из кашториса нашего, с общих денег. Опция замены водопроводу або стоков передбачена программой не всюди. Тільки для Миколаєва. Да. Це було зафіксовано, що водогін був пошкоджений, солена вода була впущена в систему, яка руйнує систему каналізації та водопроводу. Тетяна розповідає, що в разі схвалення заявки від ОСББ роботи фінансуються у два етапи – 70% перший і 30% по закінченні всіх робіт. Олександр Гордієнко, Роман Волинський. Суспільне. Новини Миколаїв.